Надання медичних послуг – одне з пріоритетних питань. Наразі до нашого краю прибуло 1000 переселенців, які потребують медичного обслуговування. Наразі амбулаторії загальної практики, сімейної медицини та лікарні забезпечені всім необхідним та працюють у штатному режимі. Так, до нас приїхало дуже багато людей, переміщених осіб із тих територій, де йдуть, скажімо так, страшні військові дії, де йде війна. Чи додавилося нам роботи, то ми без роботи ніколи не були і не будемо. Дійсно, зараз люди, які до нас прийшли, потребують надзвичайно серйозної, підвищеної уваги і, можливо, і поваги, порозуміння, співчуття. Тому медичні працівники на місцях працюють і як медики, і як психологи. Установи забезпечені всім необхідним для надання медичної допомоги. Це і медикаменти, фахівці та устаткування. Готові приймати вимушено переміщених осіб в незалежності від місця реєстрації. Ми стараємося їм надавати максимальну медичну допомогу. Значить, ресурси у нас є, маємо достатню кількість медикаментів, перев'язочного матеріалу, маємо вакцини, як і для діток, так і на коронавірус. Ну, їм оповіщується, що де ми знаходимося, які наші це медичні установи. Направлення вони можуть отримати. Ну, вони звертаються до нас, якщо потрібно на вищий рівень це їх скеровувати. Ну, якщо нема збою у системі, яка працює, ну, комп'ютери у інтернеті, так це без питань. Ми заходимо на їхні сторінки і згідно того ми їх скеровуємо електронними направленнями. Також, незважаючи на складну ситуацію, лікарі звертають увагу на щеплення діток з необхідними вакцинами та закликають батьків не забувати про календар. А діток треба вакцинувати. Тому ніхто не відміняв календар щеплень і ніхто не відміняв ту рутину вакцинацію, яку ми маємо проводити щодня з нашим дитячим населенням, яке проживає на території Мукачівського району, і дітки, які до нас прибули. Особлива увага до тих діток, які до нас прибули і яким положено проводити перше чи друге щеплення. Тому медики роблять все необхідне в розмовах, в зустрічах із батьками, мамочками. Медики наголошують, що коронавірусна інфекція нікуди не зникла. Тому вакцинуватися потрібно і надалі. Зробити це можна у пунктах щеплення та в АЗПСМ у населених пунктах. Також продовжуємо вакцинацію від коронавірусу. Не в тих об'ємах, не в тій кількості, яку ми проводили раніше, де нам допомагало вакцинування, яке проходило і в центрі вакцинації на території районної адміністрації. Зараз це проходить тільки в наших пунктах щеплень. Людям, що потребують інсуліну та інших життєво необхідних препаратів, виписують необхідні направлення та скеровують на місце їх видачі. Особливо мова йде за інсулінозалежних людей. Значить, ми їх, правда, скеровуємо до наших, якщо людина має, а як правило, вона має, як кажуть, реєстрацію у електронній системі, значить, ми маємо, якщо не можемо виписати рецепт електронний, бо виписує ендокринолог, ми скеровуємо її до ендокринолога, тоді на даному етапі дозволено виписувати і рецепт паперовий. Наразі всі медичні установи Мукачівського району працюють у штатному режимі та готові надавати всі необхідні медичні послуги.